Друзі, привіт! Вітаю на каналі Верба. Сьогодні у нас не зовсім звичайне відео. Сьогодні я маю дуже круту гостю. Це Русана. Зустрічайте. Привіт, Русана! Привіт! Так, Русана – голова організації «Спілка поруч». Це благодійна організація, з якою я співпрацюю. Ви знаєте, що нещодавно ми збирали кошти для конюшні «Водограй», а також робили благодійні вебінари для допомоги Херсону. І це все можливо саме завдяки Русані і завдяки її організації. Тож сьогодні я хотіла трішки поспілкуватися про нашу спільну справу. Отже, Русана, розкажи, будь ласка, про поруч, взагалі, як ви заснувалися, як ви з'явилися і чим ви займаєтеся? Так, всім привіт ще раз. Я Русана, засновниця благодійної організації «Волонтерська спілка поруч». Ми заснувалися 1,5 роки тому, коли почалась повномасштабна війна Росії проти України. 24 лютого ми з чоловіком залишалися в Києві і прийняли рішення залишатися і допомагати людям. Тому що ми самі з Авдіївки, це Донецька область, і війну ми застали ще в 2014 році. Це означає, що в нашому житті війна триває не 1,5 року, а вже майже 10 років. Тому, коли війна почалась знов у всій Україні, ми прийняли рішення залишатися і допомагати людям. Так, розумію, я сама з Луганська, тому це все дуже знайомо. Так, а розкажи, будь ласка, кому саме ви допомагаєте, тобто хто ваша цільова аудиторія? Так. В Києві ми починали спочатку допомагати літнім людям, які залишились самі в Києві і не мали можливості купувати собі їжу, бо коли область Києва була в окупації, тут були зачинені магазини. І так вийшло, що в нас була можливість, в нас були наші певні відкладені гроші, які ми вирішили пустити на волонтерську діяльність. І ми закуповували продукти, стояли в чергах і розвозили їх літнім людям. Таким образом, сарафанним радіо по всьому Києву розлетілась інформація про те, що ми волонтери і ми допомагаємо. І ми почали отримувати велику кількість запитів. Ці запити ми вже не могли обробляти своїми силами, і нам довелося почати все це публікувати в соціальних мережах. Таким образом до нас почали доєднуватися люди, які хотіли допомагати або стати волонтером, або допомогти грошима. І почали розвивати нашу організацію. Потім, коли Київську область деокупували, то ми почали допомагати саме деокупованим територіям, так як в Києві вже ситуація стабілізувалася, все було нормально, і ми перейшли на проєкт, це був наш перший великий проєкт «Гуманітарні місії». Він і досі в нас триває. Спочатку ми починали допомагати деокупованій Київській області, а потім, коли почались відкриватися дороги, ми почали їздити на схід в Донецьку область, бо ми самі з Донецької області, і так вийшло, що в нас 70% команди – це теж переселенці, хтось з Луганщини, хтось з Херсонщини, хтось з Донецької області. Ну і ми так взяли собі за напрям Донецька область, це наш регіон, ми туди їздимо. Це був наш перший великий проєкт, який діє досі, і на який ми збирали гроші на формування поруч бегів. Тобто ці сумки турботи, вони поїдуть саме в проєкт «Гуманітарні місії» для допомоги людям, які залишаються в зоні бойових дій. Далі в нас є проєкт допомоги інтеграції переселенцям в Києві. Це люди, які виїжджають в Київ і починають тут життя спочатку. Це такі люди, як ми, які виїхали і вимушені через війну починати жити в новому місті. Наша допомога в інтеграції полягає в тому, що ми проводимо безкоштовні дитячі гуртки, надаємо психологічну підтримку для дорослих. Також для дорослих проводимо різноманітні благодійні заходи по типу футболів, арт-бранчей. Ми проводимо екскурсії Києвом, уроки української мови також, бо є така проблема, що багато людей зі Сходу, вони
хтось не може, хтось не вміє, хтось вагається, там, соромиться розмовляти українською, тому в межах проєкту інтеграції ми проводимо уроки української мови і надаємо гуманітарну допомогу людям, щоб вони починали тут жити. Ця гуманітарна допомога – це комплексна допомога сім'ям для нової квартири, це подушки, ковдри, матраци, рушники, набори гігієни, набори посуду, постільна білизна, все, що може знадобитися, але на що може не бути грошей. Так, дуже важко інтегруватися, коли ти загубив все, ти приїжджаєш в чуже місто, без нічого, у тебе нічого нема необхідного, тому така допомога, вона дуже важлива. І третій наш проєкт називається «Розвиток культури благодійності». Це проєкт, який дивиться в майбутнє. Ми дотримуємося такої філософії переможця. Вважаємо, що кожна людина має бути залучена та активна і робити свій вклад, свій внесок в нашу спільну перемогу. Таким чином ми проводимо благодійні заходи за донат, де люди можуть отримати нові навички, отримати якісь гарні емоції, і ще й зробити донат, тобто долучитися до допомоги Україні. В межах розвитку культури благодійності ми також розвиваємо волонтерство серед людей і волонтерство серед дітей. В нас є проєкт «Екодіти», де діти займаються екологією, є проєкт «Діти-волонтери», де діти самостійно проводять для інших дітей гуртки, там навчають їх ліпити з пластиліну. Тобто з дитинства привчаємо дітей бути залученими та активними. Це дуже круто, це таке просування культури волонтерства в Україні. Я думаю, що це прям клас. Ви робите дуже велику справу. Молодці. Це насправді дуже важливо, бо в Америці чи в Європі культура благодійності вже дуже давно розвинена, а в Україні, на жаль, до повномасштабного вторгнення, до 2022 року, як такої культури волонтерства не було. Тобто в нас люди звикли до того, що якщо там це якийсь там збір грошей, то там збір на хворих дітей, наприклад, чи на якусь дуже велику біду. А долучатися просто до допомоги, на жаль, в нас люди не зовсім звикли. Тому ми, дивлячись на практику Америки, там є така практика, що жодна дитина не отримує в школі атестат, поки не відпрацює там певну кількість волонтерських годин. Ми вирішили впроваджувати це в Україні для того, щоб дітей змалку привчати до добрих справ. Так, це дуже круто. Ви просто молодці. І я дуже рада, що ми познайомилися і що ми тепер співпрацюємо. Русана запросила мене бути амбасадором спілки «Поруч», тому час від часу ми проводимо збори. Я дуже дякую всім, хто вже долучився до них. І насправді ми змогли зібрати нещодавно на наших благодійних вебінарах дуже велику суму. Як для моєї школи, я вважаю, що велику суму. І ми задонатили її спілці «Поруч». І я хотіла запитати, як ці кошти будуть розподілені, щоб наші студенти знали про це. Перший наш сумісний збір був на допомогу конюшні «Водограй». Ці кошти переведені конюшні для того, щоб у коней був дім, так як в них зараз через війну дуже погана ситуація з сплатою оренди та комуналки і з закупівлею їжі, тому до нас звернулась конюшня за допомогою, ми зробили збір для того, щоб допомогти їм сплачувати оренду, комуналку, закуповувати їжу. Друга частина коштів, яку ви зібрали з благодійних вебінарів, буде пущена на закупівлю товарів для наших сумок турботи «Поруч Бег». До речі, ми вже все закупили, ось в мене тут лежать. Клас. Я підготувала. Вчора наша команда їздила на закупівлю, тому тут все, що ми купили. Звіти. Тобто, ми ж розмовляємо про те, як будуть витрачені кошти. Ось я потім пришлю фотографії, тобто можна буде додати. Так, ми тут додамо. Можна буде написати, там всі суми написані. І це пішло на закупівлю саме необхідних матеріалів. Що таке «Поруч Бег»?
Поручбег – це така сумка турботи, яка складається з засобів гігієни, побутових речей першої необхідності, які можуть знадобитися на лінії вогню. Справа в тому, що багато хто не розуміє, наприклад, навіщо ми там закуповуємо бінти чи сірники і веземо це на схід, тому що там чи шампуні, чи зубні щітки. Це здаються такими, знаєте, дуже зрозумілими речами, але насправді на Сході є дуже багато сел, які знаходяться на лінії прямо вогню, де проходять бойові дії, і там нема нічого. Там вже рік немає світла, води, газу, опалення. Там не працюють магазини, не працює пошта, не працюють базари, тобто нічого. Звідти виїхали майже всі, але є люди, які залишаються жити в таких жахливих умовах. Це люди, які дуже старенькі. Там дуже багато стареньких людей, 80, 70, 90 років бабусі і дідусі. Це сім'ї, які залишаються доглядати за своїми старенькими батьками, або якщо в сім'ї є інваліди, наприклад, які приковані до ліжка і лежать, вони теж не можуть виїхати, і з ними може залишатися там молода донька чи молодий син, але вони доглядають за своїми батьками. Це сім'ї, в яких дуже багато тварин. Хто, наприклад, до війни займався тим, що розводив тварин, або сім'ї, які залишились, бо виїхали всі люди з вулиці, покидали своїх там собак і котів, а ці люди їх в себе залишили вдома і підгодовують, тобто вони доглядають за тваринами. І ці люди, вони не мають можливості виїхати, і в них нема іншого виходу, як жити в тих умовах без води, без світла, без комунікацій, без магазинів, без нічого. Ці люди, наприклад, бабусі, вони можуть отримувати пенсію, але в них навіть нема банкоматів, щоб цю пенсію зняти, розумієте? І тому такі речі, як сухий шампунь, мило, пральний порошок – це те, що елементарне та необхідне для виживання, для засобів гігієни, для підтримки здоров'я. Ті самі там бінти чи абсорбуючі засоби – це такі ліки, які повинні бути в аптеці у кожного, але там у людей немає можливості оновлювати ці запаси цих ліків. Тому ми майже рік прислуховувалися до людей в зоні бойових дій, до їхніх потреб і, спираючись на ці потреби, склали оці поручбеги і назвали їх сумки турботи. Зараз я покажу, з чого вони складаються та як ми їх формуємо, і повністю розкажу, що, до чого і в якій кількості ми відвозимо людям. Зараз на столі ми розклали демонстраційний варіант поручбега. Це повний склад того, як виглядає наша сумка турботи. Вона складається з необхідних засобів гігієни і ліків, і побутових речей, які потрібні в зоні бойових дій. Тут є зубні щітки, зубна паста, вата, туалетний папір, бруски мила, сухий спирт, це таке горюче для того, щоб було зручно розпалювати багаття, бо люди на ньому готують їсти. Вушні палички, медицина, це такі мазі заживляючі, ібупрофен, знеболюючі вугілля. Тут є таблетки для очищення води, сірники, жіночі засоби гігієни, сухий шампунь, свічки, шампунь звичайний, миючий засіб, антисептик, який не спиртовий, вологі серветки та пральний порошок. Все це йде в один набір, який отримує одна сім'я, і цього набору вистачає приблизно на 1,5-2 місяці. Клас, слухай, це дуже круто. Насправді, коли починається війна, якісь такі дії, це завжди проблема, це дефіцит всього. А в таких зонах я просто не уявляю, коли вони не мають доступу до жодних магазинів, ні до чого. Ти тоді починаєш розуміти цінність оцих простих речей. І це дуже круто, що ви їх закупаєте для них. Так і є. Насправді, люди, які дивляться на це збоку, в яких дійсно все є, вони не розуміють, а навіщо це? Невже там у людей нема прального порошка чи шампуню?
Ні, нема. Ці люди вже 1,5 року живуть в зоні бойових дій, де нічого нема. Ось такі справи. Пакуємо ми все в такі пакети. На кожний пакет ми додаємо наліпки наших партнерів. В нас в партнерах є компанія Greentex, це наші фірмові наліпочки спілки поруч. Також ми обов'язково додаємо наліпку, що це благодійна допомога і вона не для продажу. І зараз на всіх пакетах будуть наліпки школи вашої, так як ви зібрали кошти на формування цих поруч бегів. Так, там написано від студентів школи Верба. Тож, друзі, це ваш вклад. Так. Клас, дуже дякую. Дякую, Русана. Ось. І зараз я вам покажу, як відбувається саме процес фасування. Клас, давай. В штабі ми завжди працюємо нашою волонтерською командою. Зараз дівчатка якраз таки фасують всі ці поручбеги, і ми плануємо завтра вже виїжджати на схід. Тут в нас розкладені повністю етапи фасування. Кожний елемент поручбегу лежить в окремій коробці. І зараз буду показувати по порядку, як це все відбувається. Спочатку дівчатки наліплюють наліпки на пакети. Потім ці пакети передаються далі на фасування. Свята, твоя черга. І починаємо фасувати. Беремо просто по одній кожній одиниці ось так з цього, що лежить, і фасуємо в ці набори. І отримуємо такі наші сумки, такі наші набори. Дівчатка підготовлюють все, ми запаковуємо. Кожний такий пакет має ліпку стрічку, тому ми їх заклеюємо і передаємо як вже готові набори. Клас, це дуже круто. Дуже дякую, що показали процес, показали всіх ваших учасників. Це просто супер. Дякую, Русано. Отак. Боже, скільки роботи щодня. Вау. Ви такі молодці. Дякую. Клас. Так, ну що, друзі, я думаю, що скоро у нас з вами буде новий збір. На що ми будемо збирати наступного разу, Русано? В наступному місяці, в липні, ми будемо збирати на допомогу тваринам, яких вивезли з Херсону і які зараз знаходяться в притулках в Київській області. Це евакуйовані тварини з самого Херсону чи з сел, які були затоплені. На допомогу цим тваринам потрібно збирати на ліки, на обробку від паразитів, бо епідемії блох і кліщей ніхто не відміняв в приютах. Також потрібно збирати на обробку від глистів і на прививки від скаження тварин. Ось. І також притулки дуже просять, кажуть, що корму передають багато, але нема пелюшків, нема там засобів для дезінфекції, для того, щоб прибирати клітки, в яких зараз знаходяться тварини. Тому ми будемо збирати на потреби саме притулків, які допомагають тваринам, котрих евакуювали. Клас, це просто супер. Ви робите щось неймовірне, друзі. Дякую вам за це. А ми спробуємо допомогти, чим зможемо. Я думаю, що ми теж щось організуємо, якийсь захід, і спробуємо теж зібрати на допомогу тваринам Херсону. Так, дякуємо всім за те, що ви долучаєтесь до допомоги. І хочу сказати, що насправді допомога, будь-яка допомога – це дуже важливо. Адже не буває там маленьких донатів, маленьких внесків чи маленької допомоги. Навіть якщо ти 1 годину в тиждень волонтериш, це вже допомога. Навіть якщо ти кидаєш донат в 10 гривень, це вже допомога. Адже з маленьких крапельок складається ціле море. Так, це правда. І ми будемо пробувати утворити це море разом. Так, дуже дякую, Русано. Так, будемо на зв'язку. Так, всім всього найкращого і скоро побачимося, друзі.
наші хлопці взагалі ніколи не тіряють позитив, бо ми приїхали в Нью-Йорк, це село, яке 3 кілометри від окупованої Горлівки. І Богдан ходить, знімає відео, каже, дивіться, це Таймс-сквер, як тут гарно, Нью-Йорк. Ой, моя ты Кися. Господи. Потому что ребята, правда, вы нас удивили. Вот, спасибо вам большое. Я не знаю, что это. Спасибо большое вам. Донецька область. Всі люди на вулиці отримали повербанки від компанії MSI Gaming і поруч беги, які ми формували спілкою поруч при підтримці компанії Greentex та англійської школи Верба. Дякуємо вам.